За вашими проханнями, сьогодні ми проведемо тестування різних пластиків від різних виробників на оцьому всім вам відомому станочку. Будемо тестувати Design Devil, польський виробник, PG пластик чорного кольору. Також будемо тестувати пластики від компанії Monofilament Copet, теж чорного кольору. Візьмемо до тестування нового українського виробника 3D Filament, теж чорного кольору і теж PG пластик. Ну і саме головне, як я вам обіцяв, протестуємо PA12 роздрукованим на SLS принтері. Для максимальної об'єктивності кожного виробника я зробив зразки в двох екземплярах з різними температурами друку 245 градусів та 235 градусів. Щоб розуміти, чи впливає збільшення або зменшення температури на покращення міцності, на розрив або на згинання. Перші зразки будемо тестувати від польського виробника зарубіжного Design Devil. Калібровочний кубик, в принципі, вийшов досить непогано. Швидкість друку була понад 80 мм на секунду, прискорення 1500, джерки 15. Друкувалися ці всі детальки на Сафірі Pro. 1999. 1999, 2009. Усадки майже ніякої немає, дуже легенький в друці, має, правда, такий ось блиск, але це особливість саме такого PG від Design Devil. Перед вами два зразка. З правої сторони даний зразок друкувався лежачи на столі, тобто шари вкладалися вздовж, і дана деталь буде найміцнішою на розрив. В самому вузькому місці ширина 4, висота 2. Такий же самий зразок був надрукований стоячи. Він трошки відрізняється по формі. Ми маємо розуміти, що такі дуже тоненькі маленькі детальки друкувати досить складно. Це в першу чергу стосується вашого обдува деталі, бо він має працювати тут на максимуму, щоб успівати охолоджувати дані шари. Пам'ятайте, друзі, якщо вам потрібно надрукувати ось такі манюсінькі високі детальки, якщо вона одна на столі, то бажано їх клонувати та поставити як мінімум дві такі детальки на достатній відстані. Тоді голова буде їздити від одної деталі до іншої і давати час застигати вашим шарам. Не буде оплавління, як ми бачимо зараз. Одягаємо тестовий зразок, вставляємо спеціальне посадочне місце і робимо натяжіння. Матеріал всередині однорідний, це добре. Підсумки підіб'ємо в головній таблиці. Беремо наступну деталь. Вона має бути найміцнішою. Даний зразочок друкувався лежачи, видно по шарах. Він буде найміцніший, адже шари у нас стають вздовж. А ось ця деталька друкувалася стоячи, вона буде менш міцною, адже шари вкладалися горизонтально. Почнемо тестувати з неї. Тобто даний тест буде на згин. Тепер деталь лежачи. Бачимо, що деталь, яка друкувалася лежачи, у нас не лопнула, як попередня, а почалась згинатися. І уж потім дійшло до розриву. Це було тестування Design Devil при температурі 235 градусів печ. Тепер такі ж самі тести зробимо зі зразками, надрукованими при температурі 245 градусів. Design Devil. Тепер такий же зразок, але надрукований лежачи. Зразок надрукований стоячи. І зразок, який був надрукований лежачи. Переходимо до тестування зразків від всім відомого виробника в Україні Monofilamenta. До речі, подивіться, як блискуче виглядає копет від Monofilamenta. Коли він добре просушений, він виглядає досить добре. Але на відміну від, наприклад, того ж Design Devil або 3D Filamenta, даний пластик дуже швидко набирає вологу, тому його треба періодично сушити. І добре сушити. При температурі 70-80 навіть градусів.
І тоді він дійсно буде непогано виглядати і непогано працювати. Але зараз подивимося на його механічні властивості. Температура 235. Тестуємо зразок, який друкувався стоячи. Тепер лежачи. На згин, який друкувався стоячи. На відміну від Design Devil, зверніть увагу, даний зразок, який друкувався стоячи, у нас не лопнув, а зігнувся. І ось потім в кінці в самому почав йти на розрив. І це досить непоганий показник. Тобто в'язкість матеріалу тут вища. Тепер зразок, який друкувався лежачи. Та сама ситуація, як і в попередньому разі. 8 кг. Це була у нас температура 235 від монофіламента. Тепер беремо зразки при температурі надрукованій 245 градусів. Подивимось, що вони покажуть нам. Зразок, який був стоячи. Тепер лежачи. Тепер на згин тестуємо зразок, надрукований стоячи. Тепер тестуємо зразок, надрукований лежачи. Можна помітити, що його поверхня надблискуча. Коли йде перегрів та підвищена надто температура, всі зразки становляться досить блискучими, навіть занадто. Було невеличке потріскування, але в цілому він витримав. Переходимо до тестування зразків від нового виробника в Україні 3D-філамент. Подивіться, це пластик Patch. Це самий дешевий пластик в Україні на даний момент. Досить непогано, гарно надрукувався кубик. 20, 20.04, 20.15. Тестуємо зразок, який друкувався стоячи. Тепер лежачи. Стоячи деталь на згин. Тепер така ж сама деталь, але надрукована лежачи. Чудовий, друзі, результат, мабуть, найкращий за сьогодні. Тепер той же виробник 3D-філамент, але з температурою завищеною 245 градусів. Деталь лежачи. На згин стоячи. І така ж сама деталь, але надрукована лежачи. Бачимо, результат тут став трошки гіршим. Бо ми бачимо, що температура 245 занадто висока для цього пластику. Ну і останній, друзі, тест – це зразки, надруковані на SLS-принтері PA12 пластиком, тобто нейлоном. На відміну від попередніх філаментів PG, ось цей пластик, бачимо, відрізняється. Він не має такої блискучості, він матовий. Бо зроблений саме з піска PA12, який запікли лазером в цьому принтері. Досить цікава технологія, адже дана технологія, як заявляє виробник, вона не потребує підтримок. І можна друкувати або лежачи, або стоячи, і міцність від цього не погіршиться. Ось зараз ми це і перевіримо. Одягаємо. Чесно кажучи, друзі, я трошки розчарований, бо даний пластик витримав всього-навсього 9 кг. Давайте спробуємо інший.
А ось цей зразок витримав вдвічі більше. Але, чесно кажучи, в порівнянні з PG пластиками це цього замало. Давайте спробуємо ось цей зразок, надрукований лежачи, на згин. І тут, на жаль, друзі, чуда не відбулося. Він, як бачите, досить хрупкий і розлітається при мінімальних навантаженнях. Що для мене, чесно кажучи, було просто величезною несподіванкою. На жаль. Досить легко ламається. Просто без якихось зусиль. Набагато легше, ніж PG пластик. Але давайте зробимо ще ось такий нюанс. А саме тестування точно такої ж модельки. Але яка відлежала, наприклад, цілу добу в ось такій водички. Тобто даний пластик набрав зараз добре вологи. І подивимось, чи це допомогло йому стати ліпшим. Чи буде він краще тримати навантаження і чи легше буде ламатися. Друзі, він зламався абсолютно точно також, як і попередній зразок. Без якихось додаткових зусиль. Дуже ламкий і навіть оця волога, цілу добу він простояв в ній, не допомогла йому, щоб він набрав ось такої міцності, гнучкості більшої, незважаючи на те, що це нейлон PA12. Але виглядають, звісно, ці детальки, надруковані на SLS, дуже гарно, симпатично, по-заводському. Тут дуже гарна якісна геометрія, але тут кожен має розуміти, що вам потрібно. Міцність, надійність чи краса. І так, хлопці, давайте підведемо підсумки наших замірів. Згідно таблиці, ми бачимо, що на першому місці можна поставити Design Devil польського виробника. Адже він навіть при підвищенні або заниженні температури все рівно показує стабільні результати в друці. І якщо брати до уваги мою особисту практику, то Design Devil показав в роботі себе найліпше. Він самий простий в роботі. Але якщо брати до уваги його ціну, то ми бачимо, що він трошечки дороговатий на сьогоднішній день. На друге місце я би поставив нового виробника в Україні 3D Filament. Адже його пластик, він хоч і новий, показав себе в роботі дуже-дуже добре. Так, в нього є деякі недоліки. Ми бачимо, що пошаровий розрив, саме горизонтальний, показав найменший результат. Але це пов'язано ще з багатьма нюансами. Можливо, я просто десь не досужив цей філамент. Якщо подивитись на тестування, наприклад, на розрив лежачої деталі, то ми бачимо, що він показав найвищий результат серед усіх пластиків – 43 кілограми. Що, чесно кажучи, просто, можна сказати, рекорд після всім вам відомого раритетного пластику від компанії PlexiVile. Наприклад, той же PlexiVile в свій час показав більше 45 кілограмів на розрив саме лежачої деталі. Тому, зважаючи на це, можна сказати, по механічним властивостям 3D філамент знаходиться десь на другій сходинці нашого рейтингу. До мінусів даного пластику я би, мабуть, ще додав не дуже гарна намотка. Але хлопці обіцяли цей момент в майбутньому виправити. Сушіння в духовці він потребує, як і будь-який інший печ. Але не так сильно, як, наприклад, той же монофіламент, який ми на сьогоднішній день відправимо десь на третю позначку. Все ж таки, по механічним властивостям він поступається попереднім двом виробникам. Та, якщо чесно, копетом друкувати досить складно, якщо він погано просушений. Тому він потребує гарної сушки. І намотка у монофіламента теж не відрізняється великою якістю. І про це я також говорив неодноразово. А ось, друзі, деталі надруковані на SLS принтері нейлоном PA12, які мали би показати дійсно просто космічні результати, просто мене вбили, друзі. Бо це навіть не результат, це якийсь жах. Я сподіваюся, що була якась помилка і десь не допікли його, чи можливо щось зробили не так. Я не знаю, але факт є факт. Тому я дуже сподіваюся, що найближчим часом мені дадуть нові зразки, можливо покращені, можливо більш справжню технологію запікання. І тоді можливо SLS займе своє правильне вірне положення в нашому топ-рейтингу. А поки що він знаходиться на самій нижній позиції. Я дуже, друзі, сподіваюся, що це відео вам допоможе в роботі. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. До нових зустрічей, бережіть себе. Всім добра!